Дмитро Слободянюк, адвокат, керівник Миколаївської обласної організації Союзу юристів України, юрист року Миколаївщини 2015. У 2018-му за заслуги нагороджений орденом 3-го ступеня. Переконаний, що своєчасне звернення за професійною юридичною допомогою може убезпечити від багатьох негативних наслідків. У вільний час полюбляє плавати, грати в баскетбол. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Сьогодні ми говоримо з вами, власне, зустрілися, тому що зовсім недавно відбувся ураган, так, і у нас є така досить гаряча і актуальна тема з приводу страхування. Страхування від нещасних випадків і страхування, власне, від таких катаклізмів, які з нами відбуваються. На які юридичні аспекти потрібно звернути увагу при виборі тієї чи іншої страхової компанії? Чи потрібно звертати більше увагу там на коментарі в соцмережах? Тому що страхових компаній дуже багато, особливо тих, які страхують автомобілі. Ну, дійсно, я вважаю, слід звертати увагу на все. Тому що суспільна думка, вона є важливим, і завдяки соціальним мережам, які на даний момент існують, також можна дізнатися актуальні ті чи інші аспекти. Оскільки відгуки, які можуть міститися на сайті цих компаній, вони не можуть бути завжди об'єктивними або актуальними. Крім того, я пропоную нашим глядачам користуватися безкоштовним сервісом Мін'юсту, де можна переглянути інформацію про юридичну особу і дізнатися саме такі головні аспекти щодо діяльності, тобто вид діяльності, чи дійсно це страхова компанія, який в неї статутний фонд. І саме головне, там є таке поле, це відкриті виконавчі провадження. Тобто фактично, чи на даний момент вже є якісь рішення суду, які набрали законної сили, на підставі яких здійснюється виконавче провадження. Тому що в майбутньому це може зумовити певні такі проблеми щодо виплат і компенсації вже конкретно, наприклад, мені, якщо я був звернувся за відшкодуванням до цієї страхової компанії. Як страхова компанія може уникнути, наприклад, виплат і на які хитрощі можуть вони йти? Чи це прописано в договорі, чи це може бути як додаткове щось? Ну, найчастіше це всі нюанси прописуються в договорі. За замовченням і як за законодавством, яке в нас існує в Україні, страхова компанія зобов'язана здійснити виплату в тих випадках, які передбачені безпосередньо законодавством, і також те, що прописано відповідно до умов договору. Однак, якщо, наприклад, людина квапилась і припаркувала автомобіль не на належному місці? Ну, це може бути підставою для того, що це не буде вважатися страховим випадком, оскільки певне порушення правил дорожнього руху, в тому числі і неправильне паркування. Тобто не лише штрафом, не, як то кажуть, не лише обійдеться. Ну, якщо сталося якийсь страховий випадок, наприклад, там впала гілка дерева, або дерево звалилося, або будь-що сталося стосовно того, що прописано безпосередньо в договорі, і в договорі є застереження, що це сталося, наприклад, під час порушення правил дорожнього руху, це може бути підставою для відмови. Знову ж таки, якщо людина не погоджується, вона має право певного такого скарження, вона може звернутися для розгляду її звернення безпосередньо до страхової компанії. Якщо нічого не вдається, то звертатися до суду для відстоювання своїх прав. Але найчастіше, якщо певні умови прописані в договорі, то змінити цю позицію, майже є неможливим, оскільки в нас в країні діє свобода договору, і якщо сторони дійшли певної такої згоди під час його підписання, то вони прийняли ці умови і, значить, зобов'язані їх виконувати. А якщо, наприклад, дерево перегородило дорогу і водію довелося об'їжджати по тротуару, і поки він об'їжджав, щось знову таки трапилося з автомобілем? Ну, знову ж таки, незважаючи на те, що виникають певні такі перепони, проїзд у нас по тротуару він заборонений, тобто це знову ж таки можна вказувати про порушення. І якщо договором також є таке застереження щодо порушень правил дорожнього руху, то може і бути відмова стосовно розгляду цього страхового випадку та відшкодування. Однак слід звернути увагу, що кожен окремий випадок, він є індивідуальним, і його розглядають індивідуально. Тобто, саме головне, що людина повинна зробити в будь-якому випадку, це
ну, якнайшвидше звернутися або до кол-центру, спочатку повідомити про страховий випадок свою страхову компанію, а вже згодом звернутися безпосередньо до офісу страхової компанії, подати письмову заяву для розгляду конкретної її ситуації. Якщо під час шторму автомобіль отримало значні пошкодження внаслідок падіння сухого дерева, так, наприклад, то кому пред'являти претензії? Ну, перш за все, слід розглядати два моменти. Це дійсно, чи є договір страхування на цей автомобіль. І перш за все, це не є звичайна автоцивілка, яка є, по-перше, обов'язковою, до якої звикли більшість автомобілістів. Тому що автоцивілка, вона страхує безпосередню відповідальність водія щодо шкоди, нанесеної третім особам, тобто іншим власникам транспортних засобів або пішоходам. А якщо є, наприклад, договір страхування, який страхує безпосередньо майно автомобіль, то перш за все слід звертатися до страхової компанії. Однак не слід забувати і потрібно пам'ятати, що страхова компанія не завжди відшкодовує всю суму, тобто відповідно до умов договору вона може відшкодувати лише певну частину, яка обумовлена договором, безпосередньо фактично нанесеної шкоди. В будь-якому випадку для отримання повної компенсації потрібно шукати крайнього. Відповідно до законодавства, це безпосередньо закон України про місцеве самоврядування в Україні, зазначено, що виконавчі комітети міст, сіл, селищ, вони є відповідальними за благоустрій і безпосередньо все, що стосується в тому числі і дерев. Тобто сухі дерева повинні доглядатися, обрізатися або спилюватися, якщо вони вже є аварійними. Або якщо місто, наприклад, громада чи село, селище, воно передало комусь на баланс певну територію, то в даному випадку відповідати повинен власник, тобто балансоутримувач даної території. І моя така порада, що враховуючи, що життя воно дуже таке швидкоплине і неможливо предугадати всіх можливих варіантів, одразу там, де паркуєш авто чи воно знаходиться в тебе найчастіше, розуміти, хто є балансоутримувачем цієї території. Тому що найчастіше це такі випадки виникають все ж таки десь в паркувальних зонах. Тобто там, де ми лишаємо свій автомобіль, щось може й трапитися. І розуміти, хто є балансоутримувачем даної території, одразу дозволить швидше реагувати на цю ситуацію і розуміти, до кого ж звертатися. Знову ж таки, випадків, коли б хтось добровільно відшкодував таку шкоду, ну, особисто я не знаю. Тому все це слід доводити безпосередньо через суд і вже за рішенням суду сподіватися, що все буде відшкодовано. Але знову ж таки, це процес затяжний. Але я вважаю, що якщо правда на твоєму боці, то її слід відстоювати. А дивіться, а якщо, наприклад, шматок шифера так відламався від будівлі або ж від балкону якогось, якісь фрагменти, і вони пошкодили автомобіль, то претензії, виходить, потрібно пред'являти власнику квартири багатоповерхівки? Чи якщо автоцивілка, а не страховка? Якщо це частина балкону, особливо якщо цей балкон він був як певна така частина самозабудови, то в даному випадку дійсно власнику, тобто власнику даного квартири, приміщення, від чого відламалися. Якщо це будинок, тобто шифер, то або власник будинку, або балансоутримувач, знову ж таки, зараз це дуже часто, це ОСББ, тобто ОСББ, вона є балансоутримувачем даного будинку, повинна за ним слідкувати, і якщо щось сталося, то безпосередньо воно несе відповідальність. Ну, це потрібно якось чимось довести, що це саме від цього балкону відламався цей шматок? Ну, знову ж таки, в даних випадках, особливо, якщо є страхова, в даному випадку нам допомагає певно оперативність, що якщо ми повідомляємо, що є страховий випадок, виїжджає експерт, який це все досліджує. Все ж таки експертні знання, вони дозволяють чітко констатувати. Розраховується певна така траєкторія польоту і інші нюанси, які дозволяють встановити дійсно, що це за матеріал впав, яким чином він впав, і чи дійсно є чиясь вина в цьому, чи це певна така, ну, форс-мажорні обставини, можливо, так їх назвати. Є ще таке питання. Ось, наприклад, якщо у сусіда, так, відірвався шматок того ж самого покриття з балкону, наприклад, на третьому поверсі, і вдарив у сусіда, який живе на другому поверсі або на першому поверсі. В даному випадку потрібно, я так розумію, позиватися саме до сусіда.
Ну, я пропоную, перш за все, взагалі починати з діалогу. Тобто не одразу до когось позиватися, тобто поговорити з сусідом, дізнатися його думку. Я думаю, що якщо в нього щось відірвалося, то це є помітним, і він це повинен помітити і зрозуміти, що дійсно воно могло нанести якусь певну шкоду. Особливо, якщо це квартирка, так? Не закрив і все. Так, дійсно, оскільки спеціаліст ДСНС, він рекомендував зачиняти квартирки, вікна для того, щоб убезпечити це відірвання. Але якщо він добровільно не хоче відшкодовувати, то дійсно потрібно позиватися до нього, оскільки закон є на стороні потерпілої сторони. Але слід розуміти, що буде певна складність доведення того факту, оскільки перш за все для відшкодування шкоди потрібно доводити, що була вина сторони, яка її нанесла. Він сказав, це не моя вина, це вина шторму того. Ну, шторму в тому числі, але знову ж таки, він є власником квартири своєї безпосередньо, він повинен слідкувати за її станом, аварійний чи не аварійний, тобто і можливості, і також відривання певних частин, в тому числі балкону, квартирки, вікна. І в даному випадку вина все ж таки його буде, оскільки він неналежним чином слідкував за своїм майном. Однак складність буде довести ще сам факт, що це дійсно його квартирка, якщо це ми кажемо про неї, вона саме відірвалася і розбила вікно сусіда. Якщо, особливо, якщо сталася певна тріщина, але фактично там розбилося вікно і вона залетіла ще в кімнату, то в даному випадку певна складність саме для суду довести, що це саме його частина квартирки залетіла, буде досить складно. Але знову ж таки, судді, вони також люди, і часто вони розуміють, що певні обставини довести дуже складно, і вони можуть стати на сторону потерпілої сторони і врахувати її пояснення і прийняти рішення на її користь. Якщо глядачі от послухали наш ранковий ефір, нашу бесіду і зацікавилися страхуванням, задумались над тим, що, можливо, варто все ж таки задуматись над страхуванням, то при підписанні договору які умови мають нас сторожити? На що звернути увагу? Ну, я вважаю, що дійсно можливо багатьом задуматися щодо підписання договору страхування, оскільки, як то кажуть, береженого Бог береже. І саме договір страхування, він може бути тою запорукою щодо відшкодування певних негативних наслідків тих чи інших подій. Сказати однозначно, на що слід звернути увагу, дуже складно. Я рекомендую просто уважно вичитувати той договір, який ви підписуєте. Страхові компанії діють так само, як і фінансові установи банки, тобто внести якісь зміни в існуючий договір дуже складно, тобто фактично людина погоджується на ті умови, які є. Тобто уважно вичитати, зрозуміти, що мені зрозуміло з цього всього, що є незрозумілим, що прописано дрібним шрифтом. І якщо щось не так, звернутися за порадою до юриста або до знайомого, який з цим вже стикався, і враховуючи певні такі ризики, погоджуватися або не погоджуватися на підписання договору. Тобто, найчастіше прописують певні такі нюанси за умови їх настання або недотримання особи, яка є стороною по договору страхування, що фактично шкода не буде відшкодовуватися. Тобто якихось таких інших моментів, скоріш за все, не буде. Але оці нюанси, вони можуть бути і дрібним шрифтом, і не дрібним шрифтом, і на них чітко слід звертати увагу. І краще під час підписання або ознайомлення з договором зайвий раз спросити у спеціаліста компанії, яка страхує безпосередньо, що це означає, які випадки, отримати від нього роз'яснення певні і усвідомити, що дійсно так буде або так не буде, і як краще діяти, щоб дійсно шкода могла бути відшкодована. Я вам дякую за такі розгорнуті відповіді. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами був Дмитро Слободянюк, адвокат, керівник Миколаївської обласної організації «Союз юристів України». І ми говорили про страхування майна і, власне, хто має його відшкодовувати. Я вам ще раз дякую.